Ситуація з місцями для купання у Мукачеві критична. Їх можна перерахувати на пальцях. Річка Латуриця, єдиний працюючий басейн на території міста Авангард та нефункціонуючий термальний басейн, який так любили мукачевці, навіть у США. Його ще того року закрили на реконструкцію, та й до цього часу вже пройшла половина літа. Немає жодного натяку на ремонт. Дуже погано. Там хороший був басейн, можна було віддихнути, покупатися і недорого. А зараз, я не знаю, нема міста такого хорошого, щоб десь віддихнути. От річка, яка постійно дощі і грязна, а що відпочивати Мукачеві, мало міста. За відсутності басейнів у місті Мукачеві єдиною альтернативою для містян залишається річка Латориця. Та у МОЗ застерігають, купатися в ній небезпечно, адже у воді перевищена норма лактопозитивних кишкових паличок. У Міністерстві охорони здоров'я розробили карту, на якій можна побачити, де в Україні купатися небезпечно. В Закарпатській області більшість небезпечних місць для купання знаходиться саме в Мукачеві. Відпочинок у такій воді може призвести до різного роду хвороб, від діареї до менінгіту. Особливо небезпечними ці хвороби є для дітей. Іван та Ірина приїхали до міста над Латурицею зі Львова. Кажуть, були тут 3 роки тому. Тоді дивувались чистоті річки. Наразі ж дивуються, як за ці роки вона встигла перетворитися на болото. Для людей, які мають свій власний якийсь транспорт, тобто громадським транспортом добратися до такого чистого озера, де можна було б покупатися безпечно, майже неможливо. За останні роки містяни, які мають можливість, виїжджають купатися за межі Мукачеви. А тим, хто такої можливості не має та хоче бюджетно відпочити, залишається небагато. Відпочивати біля брудної річки.